Спортивні змагання у давній Греції. Олімпійські ігри. У прекрасному грецькому місті Олімпія ще за часів Гомера на честь бога Зевса було започатковано спортивні змагання, відомі всьому людству. Це Олімпійські ігри. Стародавні греки по-різному розповідали про це. Одні казали, що змагання були започатковані самим Верховним Богом. Інші запевняли, що батьком Олімпійських ігор був нібито син Зевса, величний грецький герой Геракл. Існували також інші легенди про народження цих спортивних змагань. Олімпійські ігри влаштовувалися один раз на 4 роки і тривали 5 днів. Спочатку вони були лише частиною свята на честь бога Зевса та інших богів, яким поклонялися давні греки. Потім вони перетворилися на самостійні спортивні змагання. На ігри приїздили учасники і гості з усієї Греції та Малої Азії. На 3 місяці припинялись будь-які військові дії, щоб усі бажаючі могли без перешкод дістатися до Олімпії. У спортивних змаганнях брали участь тільки повноправні громадяни грецьких держав. Інші жителі полісів, так само як і жінки, іноземці могли бути тільки глядачами. Перед початком змагань учасники, їхні родичі та вчителі перед статуєю Зевса складали присягу, що під час змагань вони дотримуватимуться звичаїв та законів олімпійських змагань. Спочатку виборювали першість тільки бігуни. На перших олімпіадах вони долали одну олімпійську стадію, яка дорівнювала 192 метра. Бігунів поділяли на групи, переможці яких змагалися між собою, а найкращі доходили до фіналу. Переможців Олімпійських ігор, олімпіоніків, нагороджували вінком із гілочок дикої оливи. При цьому оголошували ім'я олімпіоніка, ім'я його батька та назву міста, у якому він народився. На батьківщині з великою шаною зустрічали переможців Олімпійських ігор. Вони мали різноманітні привілеї, їх обирали на керівні посади. З 540 року до нашої ери на честь олімпіоніків почали споруджувати статуї на їхній батьківщині. Поступово програму Олімпійських ігор було розширено, дистанцію для бігунів збільшили удвічі, додали змагання у довгому бігові на 24 стадії та п'ятиборство. Згодом до програми Олімпійських ігор додали ще кулачний бій і перегони на колісницях. У 394 році нашої ери римляни скасували проведення Олімпійських ігор. І лише у 1896 році з метою зміцнення миру та злагоди француз П'єр де Кубертен ініціював відновлення Олімпійських ігор.